В Іспанії поліцейський пес допоміг врятувати мігранта. Собака знайшов алжирця, який заховався в трубі, але вилізти звідти не міг. Чоловік заліз у трубу діаметром 40 сантиметрів, яку везли у вантажівці із порту. Рятувальники його витягли, медична допомога не знадобилася. В поліцейському відділку розповіли, пес на прізвисько Танго за 8 років роботи, так би мовити, винюхав уже понад 1500 мігрантів у різних схованках.